Середньодобова температура останніх трьох діб дозволяє офіційно припинити опалювальний сезон в Тернополі. Охолонуть батареї не тільки в житлових будинках, а й у лікарнях, школах та садочках. Сьогодні головою міської ради підписано розпорядження про припинення опалювального сезону з 19 числа. Ми трошки довше продовжили опалювальний сезон у зв'язку з тим, що ночі були холодні. Сьогоднішня ніч, згідно прогнозах, мала бути холодніша. На жаль, вона не на жаль, а на щастя, була тепліша. В зв'язку з тим прийнято рішення з 19 числа припинити опалювальний сезон. Також припинити опалювальний сезон для Тернопільгазу буде всі індивідуальні теплові пункти, які, користуючи газом, будуть опломбовані до наступного опалювального сезону. Підсумовуючи зимовий період, Микола Лесів розповідає, що жодних серйозних аварій на теплотрасах чи котельнях, а також скарг тернополян не було. Єдиний недолік – борги за використане тепло. На жаль, плата за опалювальний сезон з мешканців останні місяці, борги зросли. Теж хотілося б звернутися і до мешканців, і попросити їх, в зв'язку з тим, що все-таки тепло було надано належним чином їм, в межах норм, прохання до них, щоб вони розрахувалися за надані послуги вчасно. Одна доба опалення обходиться місту у 1 мільйон гривень, тому навіть якщо буде похолодання, з метою економії вмикати опалення повторно не планують. Тим часом тепловики вже починають підготовку до наступного опалювального сезону.